На Прикарпатті трьом посадовцям ТЦК повідомили про підозру у корупції. Як повідомили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону, повідомлено про підозру 39-річному заступнику начальника обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, 33-річному керівнику та 57-річному працівнику районного ТЦК. Посадовцям інкримінують одержання службовою особою, яка займає відповідне становище неправомірної вигоди. За даними слідства, підозрювані налагодили корупційну схему оновлення військово-облікових даних для чоловіків призовного віку та присвоєння електронних кодів для їхньої ідентифікації у системі «Оберіг». Вартість такої послуги військові оцінили у $1000 США з одного клієнта. Правоохоронці одночасно затримали кожного з них після одержання обумовлених сум коштів. Усі вони отримали від замовників два транші по $500. Наразі суд обрав для підозрюваних запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави.